Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Цього жовтневого дня горить, палає цех там з виробництва металопластикових вікон у Ростові. А правильно, а немає взагалі чого ті вікна ставити, вони все одно від атак дронів, а точніше від роботи криворукої російської ППО вилітають. Вони ж постійно це вони визнають, да, що шибки у них там якось вилітають періодично. Ну, ось такі стовпи чорного диму огорнули російський Ростові з самого раночку 19 жовтня, додали, так би мовити, атмосфери. Горіло ясно, але не дуже, тому що якось брудний такий дим, так само, як і все на території Російської Федерації. Після вибуху в Ростові-на-Дону зайнялася пожежа в цеху з виробництва металопластикових вікон. Принаймні, це така версія офіційної влади тамтешньої Російської Федерації. Місцеві кажуть про те, що там налагоджено на цьому заводі виробництво пластикових частин безпілотників. А ніяких не вікон, розумієте, як бачите, безпілот, бо в них ж все, на хлібзаводах що? Виготовляють безпілотники. Студентів беруть на що? На виготовлення безпілотників. Всюди, де не плюнь, виготовляють безпілотники, виготовляють зброю. Путін повністю перевів свою економіку на військові рейки, і в них нічого для того, що захищає людей, чи дає їм якусь нормальні засоби до життя, це вже і товари, нічого не виробляє, в них тільки ракети, дрони, все те, що летить на наші з вами голови, потім виробляється. Ну, губернатор Ростовського регіону, це дивлюся, Василій Юрійович Голубєв, він якось ще не дуже переймається тим, що в нього горить, ну, він же ще не зізнається, бо як же ж не можна казати, що щось горить там, де дрони. Він пише про те, що сьогодні на Дону проходить традиційне святкування і традиційне свято осіннє, день древонасаждення. Ось так. Ну, йому є чим зайнятися, явно, що не тим, що горить, палає. А хоча ні, сьогодні вночі Вася Голубів, ростовський губернатор, повідомляв про те, що в нього на території області не тільки в Ростові щось горить, а було неспокійно вночі в районі Новошахтінська. Там силами противовоздушної оборони, писав Вася Голубів, цитую мовою оригіналу, було знищено буцімто два безпілотники. І за попередньою інформацією, як писав він, постраждалих та руйнувань на землі нібито немає. Ну, це їхнє, звісно, традиційне формулювання, що на землі немає постраждалих і руйнувань. Так от, але в районі Новошахтинська, як написав Вася Голубів, бачимо, теж було неспокійно вночі, тепер неспокійно і в Ростові. Цех з виробництва металопластикових вікон, каже тамтешня влада, місцеві мешканці кажуть, воно то металопластикові і пластикові, але не вікна, а частини для дронів. Виробництва повідомляють, принаймні, про це тамтешні пабліки і не тільки. Дивно, да, погодитися, було б взагалі, якби сам по собі просто цех з виробництва вікон вибухав. Такого б історія ще не бачила. Ну, бо зрозуміли ми, що не вікна там. Рухаємося далі. Ось таких вибухів випадкових і не дуже, а більше прицільних і ефективних було б більше, якби ми отримали дозвіл на далекобійні удари вглиб Російської Федерації, і це зупинило б просування росіян на російсько-українському фронті. Зокрема, цей дозвіл потрібний для знищення віддалених російських військових об'єктів. Надання Україні дозволу на нанесення далекобійних ударів зброєю західного виробництва вглиб Російської Федерації унеможливить просування російських загарбників. Впевнений в цьому міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Про це він говорить на спільному брифінгу з міністром Європи та закордонних справ Франції Жаном Ноелем Баро в Києві. Йдеться про удари далекобійними ракетами, далекобійною зброєю виключно по військових об'єктах на території Росії, заявив Сибіга. Глава МЗС підкреслив, що Україна має справедливе право наносити ці удари відповідно до статті 51 її статуту ООН, а саме це право на самооборону. На нашу думку, каже Сибіга, рішення вже зараз про можливість України застосування далекобійної зброї дозволить запобігти подальшому просуванню російських військ, подальшому захопленню російськими військами додаткових територій України, подальшому нищенню наших солдат і воїнів. Він зазначив, що свого часу була затримка на даній критично необхідної допомоги для України, і це позначилося на ситуації на полі бою, зокрема, з певним просуванням російських загарбників. І зараз ми маємо уникнути цієї ситуації, і ми дуже сподіваємося, що це рішення зрештою буде прийнято нашими союзниками, повідомив Сибіга. Україна тим часом також закликає міжнародних партнерів не допустити появу військових підрозділів з Північної Кореї в складі загарбницької армії Російської Федерації на полі бою. Про це так само застерігає, говорить, що далеко не перший день, а весь тиждень, коли з'явилася інформація про те, що
військові КНДР уже тренуються, аби йти вбивати нас. Про це продовжує говорити на всіх міжнародних і українських майданчиках головний дипломат України, очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. І знову ж таки, на спільному брифінгу з міністром Європи та закордонних справ Франції в Києві Сибіга зазначив, це величезна загроза подальшої ескалації російської агресії проти України. Велика загроза її масштабування та виходу за теперішні межі та кордони. Йдеться не про найманців. Дуже важливо розуміти різницю. Йдеться вже про військові підрозділи Північної Кореї, які будуть залучені і будуть воювати на стороні армії російського агресора проти України, сказав Сибіга. Міністр зазначив, що це нова реальність. Ми закликаємо і звертаємося до наших західних партнерів жорстко реагувати на цей факт і не допустити цього, наголосив Сибіга. Ну і поки ми чекаємо і зброї, і допомоги, і дозволів на далекобійність, скоро так буде, що західні партнери наші дочекаються нашої зброї, але в хорошому сенсі вони зможуть її купувати, а відповідно наповнювати нашу скарбницю, відповідно ми будемо нарощувати обсяги виробництва власної зброї, до речі, дозволи на використання якої ні в кого питати не треба. Зеленський назвав країни, які, ймовірно, дозволять купувати українську зброю. Головне – не допустити потрапляння цієї зброї до рук росіян, каже президент. Україна вивчає можливість експорту озброєнь, про що, до речі, ми неодноразово говорили з політтехнологом Тарасом Загороднім в наших ефірах, наскільки цей крок і посилив би нашу економічну складову і військову компоненту також. Ну і Європі допоміг би оборонятися про всяк випадок і мати ось таку подушку безпеки у вигляді озброєння якісного, новітнього, бо такого, як ми придумуємо, ніхто в світі ще не бачив, відповідно до стандартів цієї жахливої війни озброєння. Скоріше за все, ось цей дозвіл на експорт озброєння обмежить країнами, які раніше допомагали Україні зброєю в рамках формату «Рамштайн». Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам. Транслювало це інтерв'ю «Телемарафон». За словами президента, одна з небезпек експорту української зброї прямо зараз полягає в тому, що українську зброю через треті руки та може отримати Росія. Отут та й ризики є. Але можна їх уникнути. І щоб запобігти цьому, Зеленський пропонує обмежити список потенційних покупців української зброї виключно країнами групи з питань контактної групи з питань допомоги і оборони України «Рамштайн». Тому я не проти, якщо щось розробиться, але за всієї поваги до близькосхідних та інших країн, тих, хто нам не допомагав зі зброєю, я не вважаю, що ми маємо право туди експортувати, сказав український президент.